Тарифи на тепло та гарячу воду не зростатимуть, але лише до кінця цього опалювального сезону. А споживачам, які прострочать платіж за комуналку, у січні не нараховуватимуть, обіцяють пені. Таке депутатам нині пообіцяв прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Після зростання комунальних тарифів прем'єра та виконувача обов'язків міністра енергетики покликали до парламенту із поясненнями, чого варто очікувати у платіжках наступного місяця. Ольга Кошеленко має відповіді. Після шокувальних цифр у січневих платіжках за комірне, прем'єр-міністр Денис Шмигаль і виконувач обов'язків міністра енергетики Юрій Вітренко прийшли до парламенту із роз'ясненнями, як українцям пережити нові тарифи. Ані тепло, ані гаряча вода більше не дорожчатимуть, але лише цього опалювального сезону, обнадіює прем'єр. А тим, хто прострочить платежі у січні, не нарахують штрафи. Чи не найбільше від нових тарифів втратили ті, хто опалює будинки електрикою, адже зросла не лише вартість кіловат-години, але й пільговий тариф на першу сотню кіловат скасували. Депутати просили повернути знижку, уряд відмовив. Натомість пропонує компенсацію на час опалювального сезону. Ви можете зараз у Кабміні повернути всі пільгові тарифи. Всі ваші компенсації, вони тимчасові. Вони не перекривають всіх втрат наших громадян. Пільги монетизуються. І це дуже важливий момент в частині руху України до цивілізованого світу. Пільги мають бути монетизовані, і люди мають отримувати їх персонально для уникнення корупційних складових, коли на цьому зловживають окремі компанії або окремі монопольні гравці. Ціна газу під урядовим контролем. Формування ринкової вартості палива було однією з вимог Міжнародного валютного фонду, який кредитує Україну взамін на реформи. У січні ринок видав середню ціну майже у 10 гривень за кубометр. У лютому уряд поставить обмеження не більше 6 гривень 99 копійок за саме паливо і ще гривню 79 за його транспортування. Щоб оператори не накручували ціну за доставку, уряд розглядає варіант укрупнення облгазів та створення спеціальної адміністрації, яка це контролюватиме. Але на зниження вартості газу, яка була ще влітку, сподіватися не варто. Все літо закачувався газ в газові сховища, які належать державі, по ринковим цінам. Ця ринкова ціна, наприклад, в травні складала 2,6, 2631 гривня за 1000 кубічних метрів. Чому народу зараз продають газ по 7 тисяч гривень, можна запитати? «Нафтогаз України» закачував основні обсяги газу, на жаль, в той час, коли Україна готувалася до газової війни з Росією. Це була осінь, яка передувала відповідно з зимовому сезону 19-20 рік, і закачувався цей газ, на жаль, все ж таки, за ціною, яка не була настільки низькою, як ціна цього літа. Після непростої розмови з депутатами виконувач обов'язків очільника Міненерго Юрій Вітренко цього тижня має ще раз повернутися до Верховної Ради. Його спробують призначити міністром на постійній основі, додавши ще одну посаду – першого віце-прем'єра. Розмову на цю тему із фракцією «Слуг» провів президент. Тепер шукають голоси. З того, що я бачу, то голоса на те, щоб внести цю кандидатуру, однозначно є. І шанси набагато вищі, ніж були в грудні місяці. Більше, ніж 70% фракції підтримало. Там, не 100. Пакет рішень по тарифах уряд розгляне на найближчому засіданні. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Геннадій Шульга. Спецкор 2+2.